Всім доброго дня. Сьогодні хочу показати наше очередне замовлення. Тобто це було зроблено під індивідуальний заказ нашого клієнта. Клієнт замовив забірник для розливної станції з зворотнім клапаном. Так, щоб мед при розливі, тобто не стікав назад, коли там якісь є невеликі паузи. Розливна станція, тобто компанія Весунд, тоді працює некоректно, як він заявив, що коли є пауза і жидкий мед, у нас завоздушується сам мед, і тоді воно показується некоректні значення. От я хочу сьогодні продемонструвати наш очередний вирік. Зробили ось такий зворотній клапан. Він досить легко збирається, тобто відкручуємо ось тут, якщо треба його промити. Тобто має ось таку конструкцію. Все зроблено з 304-ї нержавіючої піщової сталі нержавійки. Легко розбирається, легко чиститься, легко миється. Має ось такі два вусика, вони зроблені для того, щоб мед не присад, ну, клапан не вперся в дно і не зміг забирати мед. Ось так він дозволить йому сюди перетікати, і мед буде поступати до вашого забірника. От я вам продемонстрував, як він накручується. Ось такий ось забірник. Має зажим для зажиму в ємкості, тобто він стоїть стоя. Сюди підключається шланг, який йде далі на розлив. Має клампові з'єднувач. Все досить легко розбирається. Чиститься, якщо потрібно, тобто, і збирається все за декілька секунд, як сказав би. Так що комусь, якщо щось потрібно, звертайтеся. Ми багато чого можемо зробити під замовлення, тобто ми не все на сайті показуємо, не все на відео показуємо.